А ну хоч і виходить. Місця вже для поранених готові. Ми чекаємо 6 лежачих і 4 сидячих у нас є місце. Ми маємо ще на місці для пораненого ось підігрівач для інфузій, що є дуже зручним, тому що просовується сама інфузійна система і в певної температури подається інфузія, що є дуже супер для пораненого. Випрямити його ногу? Ні, не надо, все, все. Акуратно. Так. Ось цю ногу ти можеш випрямити? Зараз випрямити. Пускай. Цю ногу за помогти можна? Тобі? Так, да, ні, ні, ні. Ні, сам все. Підняла. О, спасибочки. Це моя, по суті, перша ротація і третій виїзд. У мене медичної освіти немає, я здобувала навчання на різних тренінгах, в тому числі в госпітальєрському вишколі, проходила минулого місяця вишкіл і після того записалась на ротацію. Є різні пацієнти і хтось хоче говорити, хтось хоче виговоритись, розказати що, про свій досвід, що вони пережили. І це потрібно вислухати, з розумінням поставитися, можливо, більше питати про якісь хороші речі, щоб вони згадували свою сім'ю, своїх рідних і так піднімали собі трошки моральний стан. Є пацієнти, які просто хочуть спати і щоб їх не чіпали. Not on the bus. I was doing the medevac, like I was saying. В такому евакавтобусі я недовго працюю. Не маю великого досвіду роботи саме в ньому. Більш складніше було працювати в евакуаційних авто, які більш з небезпечних зон вивозили поранених, з меншою командою, але це якщо порівнювати. Звичайно, взагалі-то простіше працювати в лікарні, бо там є все необхідне. Можна в повній мірі застосувати свої знання. Наш евакавтобус – це як міні-лікарня на колесах. Складно обладнати так, щоб все добре працювало і надавати там якісну допомогу. Треба вміти працювати малою командою злагоджено. Коли я працюю з пацієнтами, то здебільшого я стежу за їхнім станом. Ми рухаємося по автобусу і кожного оглядаємо. Стежимо за серцебиттям, пульсом, тиском, крапельницями, щоб довести солдатів до лікарні в нормальному стані. Немає написа? Будь ласка, документи візьміть. Так, тримайте. Тримайте. Maybe them driving or something, but they are really the heroes because they're doing the transportation part of medical transportation. I think all team is like very very. Упав міна прилетіла і осколок упав у попу. І тоді я вже два дні не міг евакуюватися, побратим стояв біля мене. На нього прийшла більше, там більше осколків уламків, а мені лише тільки в попу прийшло і все. І ну, зразу відчув жорсткий біль. Бачу, побратима нога була на мені, я думав, що це була моя нога. А це була побратима, я такий, а дивлюсь, фух, добре, моя нога. Не моя нога, добре все. Скинув його ногу, почав перелізати далі. І потім FPV-дрон, це дрони, які скидують гранати. Скинувши на мене гранату. Мене зазвучило коротше. Я трошки полежав 5 годин, напевно. І я таким чином ну, на колінах цілу сутку я повз на колінах. Осколок походу до ускладнення на пряму кішку і мені її вивели. Ага. Так що це сказано, що 5-6 місяців буде реабілітація, потім ще операцію зроблять, поставлять кішку на місце і тоді вже буде краще. Хочеться долучитись, бути дотичною до такого полегшення якогось нашим воїнам, щоб їм було більш комфортніше. Все, тепер ти собі сідай акуратненько і горизонтальне положення. Во. Був обстріл, перебували на позиції. Передвигался по окопу, спрятался в блиндаж. Вот и получил ранение в верхней части ноги тазовой. Как поплали хлопцы? Того, то якого? Того, то якого? У меня ребенок маленький. В любом випадку запитаю. Ну, он есть. Был один, их стало уже трое. И как-то защищать надо свой дом.
я решил пойти, и я пошел. Хочу приехать домой и увидеть своих детей. Провести с ними то время, которое было упущено. Найчастіше перевозимо поранених з осколковими пораненнями, з переломами тазу, різних кінцівок, ампутація також, забудованими кінцівками. Для мене найтяжчим є те, що я не можу допомогти членам екіпажу транспортувати саме фізично наших поранених, так як вони одразу мене відставляють в сторонку і кажуть, що все, ти дітна, ти діти в бік, ми самі. А по медичній частині немає питань, так як з медикаментами я знайома. Of course, the language barrier is the hardest. Важко працювати через мову, бо є певний бар'єр. При спілкуванні з пацієнтами важко зрозуміти, що саме потрібно. Також бувають і складні локації, звідкіля проводимо евакуацію. Я маю на увазі, де обстріли, де небезпечно, і тоді треба якомога швидше забрати хлопців з одного медзаклада і перевести до іншого. Це складні поїздки. Осколкове. А за яких обставин був бій, як саме отримали? З міномета. Ви пішли воювати від початку повномасштабної чи вже мали бойовий досвід? Ні, в початку. Коли я хотів більше на роботу, сказав, що не їду, бо почали війська вже. Я буду всіх. А в цивільному житті ким були? Був лісником, будівельник. Я приєднався до госпітальєрів в жовтні минулого року, 22-го. До австрійки я приєднався в лютому цього року. Власне, я був в складі другого екіпажу австрійки. І це вже моя четверта ротація на ній. З нас працює 4 члени екіпажу плюс 2 водія. Автобус обладнаний всім необхідним для того, щоб виконувати свої функції, а саме дальня евакуація з 100 пунктів прифронтових до тилових шпиталів. Ця робота не має там вихідних чи якихось відпусток, тобто нам телефонують, ми виїжджаємо точкою евакуації і потім відвозимо поранених в зарані обумовлену точку. Але так, да, принцип ротаційний, тобто екіпажі мають змогу відпочити вдома та повернутися сюди. Важко звикнути до ненормованого робочого дня, коли ти можеш цілий день нічого не робити, бути на місці постійної дислокації, а потім несподівано ти тільки лягаєш спати і треба на виїзд.